Так, 81. Ага. А ось це вже прапорщик. Ну що? Красиво, красиво так зроблено. Збровий магазин, всі справи, як положено. Взагалі тут все новеньке. Все зроблено. Зараз подивимося, що всередині. Так, ну що, заходимо в прапорщик. Тут можна когось викидати, якихось некрасивих мальчиків і дівчаток неслухняних. Так, сходи. Любить прапорщик. О, кулемет Максимка їхній. Стандартний тут стоїть. Ну тут так знати. А я так розумію, вони і сейфи будуть продавати, так? О, вітання. О, так у вас і санвузол уже тепер, і для цих є красивий, ну. Все. Та ладно, я думаю, вже глядачі тоді прийдуть, подивляться. Ну, місця тут вагон, я повинен сказати, так красиво зробили, ще відзеркалюється так стиля. Таке відчуття, наче в два поверхи. Капець. Красиво. Ну, місця стало в рази більше. Дивіться, всі палички тепер під склом. Можна підійти, ближче подивитися. Ну, попросити, щоб щось показали. Хлопці. Так, ну тут а-ля турки. Турецькі какаши. Так, санмотератори, приціли. Арочки. Так, це хто у нас? Дібішка в бронзі. Хочу дібішку в бронзі. І що це? Дібішка теж фарбована? Чи то не дібішка? А ну, хто-то. Не бачу. Карабін АР-15. Церакот. Не ясно. Так. Ось красива шняга яка. Апер. Лялька яка. А? Всього 83 тисячі. Налітай, торопись. Так, о, що я хотів подивитися, народ, до речі. Це ж десь повинен бути F4 від Флармо. Ось він є, ну ми його, мабуть, окремим відео подивимося. Це зараз такий невеличкий огляд магазину хочу зробити. Магазину, ну, просто ви подивіться, скільки місця, я не знаю, так камера не передасть навіть. Дивіться, я здоровий на фоні цього всього, тут місце просто реально вагон. Так, тут у нас всякі пістолети, ну, сайошки всякі, це ж сайгачення, ну. А, ні, це ж польські беріли, чи хто вони там ідуть. Навряд чи беріли, ну, неважливо, я калашами не дуже цікавлюсь, так. Коротше, на арки всякий тюнінг. Столик для оглядів, до речі, тепер можна буде приходити і в борі якісь огляди робити, це класно. Так, туалет ви бачили. І тут ще одна кімната, що саме цікаве. Так, тут теж все відзеркалюється, видно навіть три рази. Таке відчуття, наче два поверхи. І зброї стало, і стелажів набагато більше тепер поміщається. Можна спокійно підходити, дивитися. Так, ще один фларм. Це вже 15 дюймів, мабуть. Ну, це ми подивимося, мабуть, трошки. Ну, 308. О, це хто у нас сіх? 151 всього. Можна брати. Чуваки, надонатьте, я куплю і буду вам показувати. Я жартую. А хоча в кожному жарті є доля жарту. Ну, дивіться, яка прикольна штука. Ви ж хочете побачити, як воно, що. І зможете навіть приїздити на стрільбище, я вам буду давати постріляти. Хто більше всього надонатив. Так що, все в описі під відео. Ну що, ще не все заповнено, але я думаю, тут буде всього і багато. О! І короткоствол,
закон, на який ми не скоро дочекаємося. Так, ви напишіть в коментарях, хто хоче по пістолетам, щоб я що-небудь показав. Я буду хлопцям мозок виїдати, можливо. Якщо в мене буде час, подивимося, що там по службі. От, і можна буде щось, я думаю, поробити якісь огляди. Якщо буде комусь цікаво. Ну, все крім оцих двох. То щось не зрозумів. Так, а це пневмати чи ні? Чи справжні? А то я такий 320-й бачив в пневматичному варіанті. Ну, це видно, що стартовики. Ну, це точно пневмат. Так, і це, значить, пневмат. Просто красиво зроблений. Ну, і набої є, що хочеш. Так, а скажіть мені, будь ласка, є така інформація, що у вас тут з'явилась майстерня. Це правда? Збройова майстерня. А можна коротенько? Що, як? Бо казали, що дуже гарний майстер у вас там. Майстер дуже гарний, да, буде чистка зброї, буде ремонт зброї, буде. Ну, зараз воно теж все в процесі, там щось заправляємо. Або облаштування майстерні? Да. А які види ремонту чи, можливо, тюнінг? Ремонт, Володя, тюнінг? А ну йди ось по твоїй часті, розкажи ось нашим глядачам і нашим клієнтам. Це ви у нас майстер? Добрий вечір. Андрій Забіл. Типу блогер, але не блогер, ютубер. Ну, мені казали, що ви майстер гарний. Можете розказати, що тут буде за майстерня? Якого плану послуги? Загального плану чищення, ремонт, виготовлення, скажімо так, дефіцитних деталей, якщо їх немає в наявності. Тобто станочний парк у вас буде, я так розумію, якийсь. Ага, це добре. Це добре, бо іноді я тепер знаю, до кого звертатися. Бо у мене багато проєктів, кілька років так і висять, тому що не знав, у кого деталі зробити. За недорого хоча. Ну, все залежить від складності, знову ж таки. Ну, само собою. Що ще цікаво у вас там такого планується, можливо, на майбутнє? Що поки? Планується, поки, скажімо так, сказати важко. Ага. Секрет. Да. Все добре. Добре. Будемо тримати інтригу. Все. Коли, шановні глядачі, коли більш-менш все зробиться, я думаю, що ми окремо зробимо так званий рум-тур, тобто зайдемо в майстерню, подивимося, можливо, вже буде щось в роботі, що можна буде подивитись, як майстер працює, якого типу роботи бувають і так далі. Тому не пропадайте і підписуйтесь. Дякую. Друзі, я тут шукаю Дена Січових Стрільців, 81, новий збройний магазин прапорщика, другий магазин. Думав, що це він. Іду, думаю, ну вони ж в підвалі десь, мабуть, так? О, то, мабуть, Борис стоїть там, он бачите. О, думаю, сюди теж червоненький, як прапорщик написано, все як положено. Думаю, сюди заходить. А, ніфіга, полуничка якась, а не прапорщик. Де він? Так, 81. Ага. А ось це вже прапорщик. Ну, що? Красиво.